Вогняно-вибухові будні у Росії. Тиждень починається з пожеж та влучань. У Волгограді прилетіло по електропідстанції. Частина міста знеструмлена. Продовжуються атаки і на Білгородську область. А ще ГУР розкрили втрати РФ внаслідок суботнього удару по аеродрому Морозовськ у Ростовській області. Ви будете вражені масштабами бавовни, тому мерші підпишіться на канал «Сейчас» і почнімо. Гаряче у російському місті Волгоград. У ніч проти 5 серпня щось добряче бахнуло по місцевій підстанції. За словами жителів, спочатку посеред темряви пролунав вибух, а згодом виникла пожежа. Слышишь? Тіна не буде, світа не буде. Сколько? Слышно, тихо. Во, видиш? Короче, взорвалась электроподстанция. О, наша. Взорвали. На пересечении Елецкой и Симбирской. Де вулиця Огарьова? О, світ далі. Нормально. Сам об'єкт розташований на вулиці Огарьова у Ворошилівському районі. Внаслідок вогняної пригоди весь квартал поринув у блекаут. Між тим, у регіональному главку Міністерства з надзвичайних справ запевняють, буцімто на підстанції був розлив олії з подальшим займанням. Як стверджують надзвичайники, площа пожежі склала 5 квадратів і вогонь вже начебто загасили. Електроенергія теж з'явилася у будинках за кілька годин, але, за словами городян, подекуди все ще немає інтернету, ну і на заправках приймають лише готівку. Поки волгоградці дивуються, білгородці змирилися, знову прикордонні Росії отримали на горіхи. Ось локації, про які згадував у своєму понеділковому звіті губернатор В'ячеслав Гладков. По-перше, місто Шебекіне. Там, за словами Чинуші, приліт по території соцоб'єкта. У будівлі пошкоджено скління, осколками посічений автобус, що стояв на території. Вдруге, дісталося Шебекіно близько 11 ранку. За попередньою інформацією, поранено одну людину. У жінки множинні сліпі осколкові поранення ноги. У 4 багатоквартирних будинках пошкоджені скління та фасади. Також уламками побито 2 автомобілі. Наступні координати хлопків. У Валуському міськокрузі у селі Борки осколкові ураження отримав паркан приватного будинку. У селі Петрівка Білгородського району дрон здетонував біля будівлі сільгосппідприємства, вибито вікна та посічено фасад. У селі Нежеголь внаслідок атак безпілотників поранено 3. У чоловіка і жінки баротравми, у ще одного чоловіка – сліпе осколкове поранення попереку. Бригади швидкої допомоги доставляють усіх постраждалих до міської лікарні номер 2 міста Білгород. Ну а вишенька на торті – деталі бавовни на аеродромі Морозовську Ростовській області Росії. Всі подробиці розказали та показали у головному управлінні розвідки Міноборони за допомогою супутникових знімків. Нагадаю, 3 серпня Генштаб повідомив про успішне ураження литовища, яким активно користується противник. І дійсно це успіх, адже влучні снаряди вгатили прямісінько по ворожому винищувачу-бомбардувальнику Су-34. Ще 2 російські літаки такого ж типу, імовірно, пошкоджено уламками, поруч із бортами зафіксовано вирви від вибухів, і крім того, бахнуло по ворожому складу авіаційного озброєння. Від вторинної детонації російських боєприпасів на території аеродрому і довкола нього видно великі площі випаленої землі. Сховище в результаті знищено дощенто. Ну і на додачу, серйозно постраждали 4 технічні будівлі та 2 ангари. Зауважу, що все це добро, яким окупанти вже не можуть користуватися, розташоване за 265 кілометрів від лінії фронту. Чи впоралися наші спецслужбівці із завданням? Напишіть в коментарях. А поки ви залишаєте думки під відео, я закликаю продовжувати перегляд, адже далі ми згадаємо подробиці самого удару по аеродрому. Тому не ставте це відео на паузу, аби знати більше. Аларм. Знову чути ниття росіян посеред ночі через атаку безпілотників. Бойові пташки розгулялися там не на жарт. Працювали у 7 регіонах РФ. Є жирні цілі, які вдалося їм досягти. Це нафтобаза та аеродром в Морозовську, про якому за рік гатили вже втретє. Прильоти фіксували також в прифронтових областях. Які наслідки? Давайте побачимо ці кадри разом на каналі «Сейчас». Швидко підпишіться і до справи. Масована атака безпілотників почалась з російського «Орла». О пів на 3 ночі губернатор області повідомив про перші нібито збиття 3 повітряних цілей. При цьому визнав попадання ще 2 в будинок в одному з мікрорайонів. Там було займання. Момент попадання БПЛА потрапив на відео. Безпілотник. 100%.
Серед місцевих – переполох, паніка та істерія. Спершу їм не було відомо, скільки безпілотників летить на Орел. Більшість з місця влучань тікали, аж п'ятки свистіли. Говорять, сюди летить, всі вбігають, тут пожежні. Дуже багато людей роз'їжджаються. Розворачуйся. Говорять, сюди летить на Болгус. Кажи, ще летить. Ще, так, да, ще летить на Болгус. Всі... Вон он! І летить. Уїжджайте! Як же зрозуміло, влучань багатоквартирні будинки було кілька. Ось, наприклад, ще відео, яке відзняли очевидці. Не сумували й на Ростовщині. Місцеві інформують про удари по аеродрому Морозовськ. Як повідомляє Генштаб, зафіксовано влучання в склади з боєприпасами, де зберігалися, зокрема, і керовані авіаційні бомби. Водночас інформація про ураження ППО та авіаційної техніки ще уточнюється. Нікуди, ні, от мене. Наташки погріб пошли. Офіційної інформації від їхньої влади довго не було. Прикусили від страху язика. Але згодом вилізли зі своєї бульбашки, аби доповісти слухняному електорату, що все під контролем. Це всього лиш удар по складським переміщенням. Подумаєш, через годину вибухи продовжилися в тому ж Морозовську. А пожежі почалися в Кам'янському районі, що на кордоні з українською Луганщиною. Там горіли резервуари з паливом. Росмедіа припускають, що може палати комбінат «Атлас», що належить Росрезервам. З моменту початку роботи підприємство спеціалізувалося на зберіганні нафтопродуктів. Він забезпечує паливом Росармію. Тут у серпні 2020 року на базі комбінату пройшли спільні навчання з Міноборони РФ. Навіть самі росіяни глузують з власної ППО. Ситуація успішна, біта атака ППО. Горіть, як маріком бухає. Тут побахнуть такі свіжак. Бо більше РосПВО дозбивалися до того, що уламки безпілотників влучили в один із супермаркетів. Але й тут не обійшлося без ознак мародерства у росіян. Мама, тепер це можна платити? Так, звісно. Губернатор Ростовщини за підсумками рахунку на калькуляторі повідомив, що збито 55 безпілотників. Далі поговоримо про Бєлгород. Ну куди ж без нього. Там зранку теж фіксували прольоти БПЛА. Загалом таких було 9 одиниць. Але не всі були знищені. Наприклад, у селі Салтикове дрон «Камікадзе» атакував легковий автомобіль. Водій отримав осколкові поранення правої кисті. А в Політ-Адільському дві залізні ластівки атакували місце паркування. Є пошкоджені авто. У Білгородській області теж вдалося мінуснути нафтобазу. У результаті горів один із резервуарів. Атаку підтвердили українські ЗМІ. Вона була завдана безпілотниками СБУ. Запальна вечірка проходила й на Курщині. Від опівночі тривала повітряна тривога, а о 4-й ранку місцева влада повідомила про збитих 6 БПЛА. Неодноразово обстрілювалися села Веселе та Ходійкове Лужківського району, село Ольгівка Коренівського району, село Анатоліївка Рильського району та село Гуєво Суджанського району. Ніхто із мешканців не постраждав. Скидання з українських коптерів та атаки дронів «Камікадзе» відзначилися поблизу 4 сіл, через що зайнялися поля у Глушківському та Рильському районах. У Міноборони країни-агресорки повідомили, що за ніч збили 75 дронів. Наприклад, над Ростовською – 36, 8 над Курщиною, 9 в межах Орловської області та ще декілька над Воронежем та Краснодарським краєм і в акваторії Азовського моря. Чи віримо ми такій статистиці, судячи з відео влучань, що ми бачили? Напишіть усі думки в коментарях та поставте лайк.